Сьогодні ми поговоримо про те, як посадити лазанью в горщики. Вони називаються лазанья. Привіт, мене звати Віка. Ви на каналі про життя дизайнерки і мами в селі. Тому починаємо! Суть цього методу садіння цих цибулиночок в тому, що цей горщик цвіте з початку березня і аж до кінця травня. І постійно тішить вас. Я ще не знаю, як воно буде. Я це роблю насправді вперше, але я дуже цим надихнулась і вирішила одразу поділитися з вами. Можливо, і ви хочете додати собі такої краси десь на балкон або й біля будинку. Нам для цього потрібно горщик. Можна або один широкий, високий, або я взяла два для того, щоб було так симетрично, гарненько. Чим ширше, тим він матиме більш розкішний, квітучий вигляд, відповідно. Насіння. Я додам тут приблизний перелік того, що можна садити раніше, трошечки пізніше і ще пізніше. Відповідно, ґрунт універсальний. Є варіанти там, де розводять різні види ґрунту, плюс пісок, плюс ще якісь добрива. Але я роблю експрес-варіант і без різних заморочок. Спонсором мого садівництва сьогодні є Маркусечок, який нарешті заснув. Та-да-да-да! Чому я, власне, вирішила знімати відео на YouTube? Тому що мені хочеться ділитися з світом якимись своїми думками та взагалі своїм настроєм. До того ж, коли я цілими днями сама з дитиною, мені хочеться ще десь з кимось поспілкуватись. Знаєте, подарунки до 8 березня вже не такі. Ранункулюс – це на наступний раз. Проліска такі. Я сподіваюся, вони правильно називаються, тому що я не дуже спеціалізуюсь в цьому. А, перепрошую, це крокуси. Так, це також крокуси мають бути. Мускарі. Сподіваюсь, воно так читається. Я перше таке взагалі чую. І тюльпан. Тюльпан 2. Я щось таке люблю, знаєте, таке щось цікавеньке. І гіацинти. То вже нам не треба. Хоп. Крицечка мені тут допомагає. Так. Горщик у мене йде з подвійним дном. Такою штучкою для того, аби, я так розумію, дивитися рівень води або виливати його, скоріш за все. Тут вказано, що це автополив з дренажним картриджем. От в мене всередині є така штучка. Горщик обов'язково має бути з дренажними отворами, або їх варто зробити, тому що саме ці квіти люблять, аби в них був гарний витік водички, щоб вона не застоювалась. Звичайно, якщо у вас звичайний горщик, варто використати якийсь дренаж. Мій чоловік каже, для того, аби робити відео на YouTube, має людина бути експертом в тій області, про яку вона вирішила розказувати. Але я думаю, для того, аби робити відео на YouTube і ділитися якимись корисними речима, або поділитися якимось досвідом, якимись враженнями, моментами, та й просто гарним настроєм, не обов'язково бути експертом. Будь ласка, поділіться, що ви думаєте з цього питання. Отже, я вставляю дренаж сюди. Землі нам треба насипати на низ і розрахувати так, щоб в нас помістились всі наші шари. Наприклад, тюльпани 2 см землі, потім гіацинти 2 см землі, мускарі 2 см землі, ну, можливо, сантиметричок. І, відповідно, крокуси, і також присипати землею. У мене немає якоїсь певної задумки, як мають виглядати квіти і з якими мають поєднуватися, тому що я люблю якусь таку залишати частинку несподіванки. Давай, мама зараз посадить квіти і потім підемо. Гаразд? На низ засипаю трошки землі в ці свої горщики.
Я взагалі сподіваюся, що мені цієї землі вистачить. Ну, подивимось. Кладу тюльпани доверху, ясно, цими штучками, залишаючи між ними невеличкий простір. Маркусичок, залиш, будь ласка. Важливий етап. Тепер ми вставляємо шпажки біля кожної цибулинки, для того, щоб в наступних шарах ми їх не перекрили якимись іншими нашими цибульками і точно знали, де вони в нас розташовані. Ви можете садити мускарі разом з гіацинтами разом, або я саджу гіацинти в один горщик, а мускарі в інший горщик. Або я їх скомбіную. Я ще не визначилась. Зараз подивимось. От і сонечко вийшло. Ну, краса ж, правда? Так, Горобчику, це проліски, виявляється. Ні, крокуси, перепрошую. Чикс, Марк, нема, тому що ти їх... Що ти з ними зробив? Ти їх викинув? Також, до речі, я знаю, що перед посадкою обробляють ці цибульки в антисептичному розчині, по-моєму, він називається фунгіцидом. Але так як в мене вони куплені вже в таких штучках, в яких, я думаю, вони вже повністю готові до посадки зі всіма антисептичними обробками і всім решта. Далі в нас мускарь. Мускарі. Підкажіть, будь ласка, як правильно? І сюди декілька штучок. Я їх поставлю, щоб було дуже гарно. Далі знову присипаємо землею. Працюємо вже з помічником, він висадив на плитку вже всі цибульки. Перевага цього горщика полягає в тому, що ці рослини багаторічні, і за правильних умов зберігання взимку є ймовірність, що у вас ці квіти будуть ще декілька років. Ви взагалі бачили, які дивовижні ці цибульки? Як витвори мистецтва. 5 хвилин ти пограєшся сам, а потім ми будемо гратися разом. У мене не вистачає землі. Сподіваюся, тут в магазині можна десь купити. Тому що це буде дуже прикро. Далі в нас йдуть крокуси. Фіолетові будуть сюди. Просто тому, що я так вирішила. Взагалі, насправді, радять такі горщики висаджувати восени. Тоді вони, кажуть, краще зберігаються і взагалі краще переносять ці всі квіти. Але я вирішила спробувати і навесні, тому що кажуть, що ймовірність того, що все вийде, також існує. Тому чому б і спробувати. Ще ми досипемо тут 2-3 см землі, і якраз буде прекрасно! Я насправді дуже хотіла поділитися з вами своєю енергетикою, своїми думками, якимись ідеями. Якщо ви надумали робити такі горщики, поділіться в коментарях, або, можливо, ви вже робили і знаєте, як це правильно робити. А ще я вдячна за ваш перегляд, за ваш лайк, коментар і, звичайно, підписку. І до нових відео! У мене тут пишу. Так, зараз я прийду.